Привіт, Україно! Сьогодні ми знімемо відео про нового гравця на наших полях, а саме на демополях, це компанію Євросем. Ми компанію попереджали про те, що ми будемо безпристрасно до них відноситись і знімати все, як є. Вони цього не бояться, вони навпаки обома руками за, щоб ми показували все, як є. Ну, в частності, окрім того, коли ми, якщо ми не впораємося з бур'янами на наших полях, тоді вже то наша провина. А так, якщо з нашої сторони все буде окей, то, я думаю, врожай буде теж добрий. Два слова про компанію Євросем. Це наша вітчизняна компанія, яка займається сербською селекцією соняшників, кукурудзи. У них навіть є горох, нут, чечевиця і ще щось. Ну, я забув. Вибачайте. Достатньо обширний у них просто вибір продукції, тому якби вибачайте на цьому. Посилання на компанію Євросем я залишу в описі під даним відео. Ми вибрали у них для демополя на 21 рік два гібриди соняшника під систему Clear Field, тобто чисте поле. Чому? Тому що більш-менш ми ж по бур'янах навчилися тут вже боротися на цих соняшниках, тому щоб підстрахувати себе в плані чистоти поля, вирішили не брати Grandstar стійкий або взагалі класичний соняшник, який у них теж є. По Clearfield'ам у них два гібриди соняшників – це Pegas і Грифон. Грифон у нас по ліву руку, Pegas по праву, якщо я не помиляюся. Ну, якщо помиляюся, то таке, в принципі, не суть, то важливо. В даному відео ми зараз зробимо поверхневий огляд якості насіння, схожості насіння. Ми вже його заклали, тому мішки відкриті, якщо ви побачили. І ваги посівної одиниці. І зовнішній вигляд, знову ж таки, повністю мішка. І коли зробимо вже вагу, щоб можна було побачити, скільки вага посівної одиниці. Ну, в принципі, починати немає різниці, що... Давайте, що? Почнемо з грифона, з вагів, так? Це грифон, точно, я не помилився. Так, що там, вимкнено у нас? Так, на ваги я не давлю. 10960, ну, по-моєму ж, грам 200 мішок щось важить. Ну... чи щось таке. Отака вага. Так, по насінню, значить, потихеньку просиплю, щоб було видно по якості. Я думаю, досить, да? Щоб ми вкидали ж потім його не розсипали. Зараз я візьму рукавички, щоб трошки розсунути. Ну, крупна, крупна, насіння крупне. Мені це подобається. Оце грифон NSX7640, виходить, грифон. От, крупне. Де інде була там одна така кривувата, але ну не без цього. А так от, взагалі, там паличок, не бачу я сміття. Тобто візуально вже приємно вражає посівмат таким виглядом, тому що, якби, як не крути, все починається з візуальної складової, а потім вже в полі, вже по вражайності ми, звісно, все побачимо. Так, що у нас тут? Грифончик. Підійди, зразу покажемо сходи. Значить, по сходах одна не зійшла, дві, навіть двох діб немає, я скажу так, навіть двох діб немає, оце у нас грифон, дивіться. Ми по 20 чи по 19 штук відкладали, я не пам'ятаю, ну факт, що одна з цих не зійшла, ось вона не хоче. Ну, в принципі, нормально, як заявлено по сертифікатам. Тепер давай по Пегасу. Пегас у нас NSX6341 Пегас. На ваги, ну він легший. Він легший. І насіння тут трошки мільче. На кілограм. 9600? Так. Ну, більше кілограма ж. 9400, грубо кажучи, самого насіння. Так, а там 600. Мінус мішок. 600? Ну, а мені здалося 900. Та не вручі. 900, Юр, да. Ну, тут трошки і мілкіше насіння, воно, я думаю, того воно і легше. Ось так. Ну, видно, якщо, ану, отак, можливо, щоб видніше було, да? Ану, давай так от.
видно. Видно, що різниця є, да? Ну, трошки тут мілкіше. Ну, то таке, якби не суть, то важливо, я думаю. Ось. Теж по якості теж. Ні паличок, ні там репяхів, нічого такого зайвого. Ми не бачимо тут, не спостерігаємо, тому знову ж таки приємно вражає. По цьому соняшнику ось теж одна не зійшла, тут ми менше брали на пророщування. Теж однаковий період закладання, але трошки от вони ж, по-моєму, різняться по строку вегетації, тому трошки паростки тут менші, чим на першому соняшнику. Так, що по лінійці взагалі? Лінійка у них, насіння називається преміум. Вони оброблені декількома фунгіцидами і цими мікродобривами для кращої енергії росту. Там, ну, коротше кажучи, список достатньо великий по плюшкам, які дає вам лінійка преміум. І цінова політика, в принципі, не набагато якби відрізняється від звичайних якихось, ну, думаю, що гірших соняшників, які продаються у нас на ринку. Що планується? Ці соняшники на демополе у нас так зване будуть висіватися, але демополе буде повністю в однакових умовах і за звичайним полем. По догляду, по добривам, по всьому. Ніхто цукор в п'яту точку цьому соняшнику задувати, як то кажуть, не буде. Все буде в однакових умовах. Будемо спостерігати за рівністю сходів, за якістю сходів, за цвітінням, за наливом, за готовністю до збирання вже, я ж думаю, воно швидко, в принципі, цей сезон 21-го року повинен пройти. І все це ми будемо показувати на своєму каналі. І, звісно ж, закінчиться все, сподіваюся, найприємнішою подією для фермерів – це збиранням врожаю. Так як ми бачимо візуальну складову і бачимо результати пророщування, то, в принципі, можу рекомендувати вам звернути увагу на компанію Євросем. Тому що, як не крути, перші показники, перші наші перевірки, вони пройшли на відмінно. Тому можу рекомендувати їх шляхом встановлення посилання під відео, під даним відео, щоб ви перейшли саме на сайт компанії Євросем. Не на дилерів, не на якихось підробників, а напряму. Тому вибирайте посівмат обережно, з чистою душею і з надією на врожай. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.